Європа. Треба бути готовими до всього. Ми живемо у глобальному світі. Терористична діяльність – це одна із головних загроз, з якими стикається і Україна. Ми бачимо повідомлення Служби безпеки України, буквально вчора затримали із вибухівкою в Одесі жительку Хмельницького, яка була завербована ФСБ. Ми чули повідомлення про те, що взриви в Балаклії – це в результаті диверсій. Тобто, насправді, Україна сьогодні теж дуже вразлива до цього. І це означає, що і наші спецслужби, і правоохоронні органи, і законодавство має працювати в інтересах захисту українців. І міграційна політика. Треба дуже ретельно на кордонах дивитися, кого пускати в Україну. Коли є підозрілі особи, в жодному випадку не пускати, не перетворювати Україну на міграційний відстійник, коли сьогодні сюди може приїхати хто завгодно, а потім будуть українці гинути від терористичної діяльності. Тому я вважаю, оскільки життя і здоров'я українців – це найвища цінність, це має бути державна політика захисту наших людей. А сьогодні ми що бачимо? Абсолютний розгул злочинності, криміналу, людей грабують, убивають, гвалтують, у хату залазять, останні гроші витягують, у пенсіонерів на вулицях сумки з рук виривають, а в тій сумці не мільйони грошей, у тій сумці кусок хліба і пляшка молока, як у бабуся несе. Це такий самий тероризм. Коли у старшого віку людей забирають останні гроші, то це гірше, ніж тероризм. Тому що люди на чорний день збирали, щоб хоч і поховати було за що. А сьогодні в них останні забирають. Тому я вважаю, що треба радикально посилювати відповідальність за насильницькі злочини. Треба скасувати закон Савченко, повернути назад у тюрми тих, хто вийшов достроково, гвалтівників, вбивць, насильників, грабіжників. І тих, хто сьогодні нападає на людей, грабує, вбиває, вищу міру покарання, щоб до кінця життя сиділи в тюрмі. І ще раз наголошую, міграційна політика. Заборонити в'їзд в Україну будь-яких підозрілих осіб. Крім того, подивіться, як у нас сьогодні паспорти роздають. Заборонити? Наліво, направо, кому завгодно роздають паспорти, замість того, щоб український паспорт – це була найвища цінність. Як визначити, підозріла особа чи не дуже? Ви кажете, заборонити всім підозрілим особам. Це ж, мабуть, мають бути якісь критерії? Критерій один – не пускати, коли немає роботи, зарплати, грошей, не пускати сюди. От наших же українців не пускають у Європу, питають, чи є в тебе квиток на зворотню дорогу, чи є в тебе гроші, чи є в тебе рахунок в банку, чи є в тебе там зарплата, діти дома. Немає, ніхто не пускає. От ми так само не повинні пускати. А до нас сюди їздять за нашими дівчатами, кожні бомжі, щоб дівчат наших тут ловити і гвалтувати. А завтра ще змінами будуть в рюкзаках їздити. Тому перекрити і жорстка міграційна політика.